Все, що він знав про фехтування, це з фільмів про мушкетерів. До спортивної секції записався теж випадково. Спробував – затягнуло. Богдан зізнається, ніколи навіть не уявляв, що стане професійним спортсменом. А зараз немає уяви, як би жив без спорту. Я займався в школі номер 23, і там була секція фехтування, де проходив набор. И тренер пришел в класс, предложил прийти попробовать. Я пришел, попробовал, до сих пор этим видом спорта занимаюсь. Вона бачила його різним – знесиленим та розчарованим, впевненим та рішучим. Але попри всі труднощі, йому вдавалося взяти себе в руки та не здаватися. За 19 років тренувань вони навчилися розуміти один одного з півслова. І зараз Ольга Олександрівна впевнена – Богдан не зупиниться ні перед чим. Богдан в спорті дуже цілеустремлений, дуже трудолюбивий. Це, пожалуй, два главних таких слова, які можна ним сказати. Якщо він прийняв рішення, він буде йти до кінця. Зараз у спортсмена не тільки щоденні тренування та незмінний режим, але й підготовка до Олімпіади в Токіо. Він вірить, що його команді вдасться досягнути поставленої мети. Зараз вже виходить, що половина сезону підготовки до Олімпіади пройшла, почалась втора, фінальна половина підготовки. Десь в апрелі, має місяця ми будемо розуміти, є ли у нас ліцензії на Олімпійські ігри. Чи вдасться Богдану Нікішину здобути перемогу у Токіо – питання часу. Будемо чекати його з медаллю. Дар'я Пшенична, Євген Кудинцов, Open News, телеканал «Відкритий».